Арсен, привіт. Розкажи, будь ласка, про матч. Як сьогодні зіграли? Чому не вдалося перемогти? Здравствуйте. В першому таймі повністю переіграли суперника. Забили гол, потім суддя поставив непонятний пенальті. І 1-1. Потім не реалізували дуже багато моментів. Ну і не суміли дожати. Як загалом враження від чемпіонату? Перший рік, ви граєте перший сезон, набагато складніше, напевно, ніж U17. Ну, немного чувствується, що пацани вже повзросли, посильніше. Ну, в принципі, команди всі рівні. Як загалом оцінюєш результат, там, ваше положення в турнірній таблиці? Могли б краще, чи це закономірний результат? Могли б грати краще. Дуже багато матчів відпустили, не обов'язково проіграли. Там в Полесі, в Житомирі, взагалі непонятно. Ну, таке. Дякую за коментар, бажаю успіхів в наступних матчах.